Вітаю, друзі! Полуниця, бісквіт і вершки – одне із найсмачніших літніх поєднань. Хто ж його може не любити? Але моя кулінарна муза почала танцювати гопака і зашептала мені: час особливого пляцка з полуницею настав. Роби! І направду, чим довше його їш, тим більше у нього закохуєшся. Тож до роботи. Розпочнемо з приготування вологого і соковитого шпинатного бісквіту. Для цього потрібно взяти 125 грамів шпинату. Це може бути як свіжий, так і заморожений шпинат. Саме шпинат надасть вашому бісквіту не лише красивий колір, але зробить його вологішим та соковитішим. Влийте до нього 100 мл олії і починайте подрібнювати занурювальним блендером. Оскільки після випікання шпинатний корж таки має слабенький смак запеченого шпинату, який не кожному подобається, то я завжди додаю до нього перед подрібнюванням цедру лимона чи апельсину або кілька листочків м'яти чи меліси. Також підійде ванільний цукор чи ваніль. Тож і вам радила б додати якийсь із цих ароматизаторів. Від цього смак пляцка зі шпинатними коржами завжди виграє. У чашу для збивання помістіть 4 яйця середнього розміру. Досипте 120 грамів дрібного цукру, четвертину чайної ложки солі і нехай далі попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера приблизно 7 хвилин. Повинна утворитися світла, справді дуже пишна маса, чимось подібна на злегка збиті вершки. Це важливо для того, щоб бісквіт справді вдався дуже ніжним. За цей час підготуйте суху суміш. У миску просійте 150 грамів борошна. Докладіть до нього третину стандартної пачки розпушувача, розрахованої на 500 грамів борошна, і ретельно перемішайте. Далі перекладіть підготовлену шпинатну масу у яєчну і перемішайте на найнижчих обертах лише до повної однорідності. На цьому етапі уже нічого не потрібно інтенсивно збивати чи довго перемішувати. У 3 прийоми всипте суху суміш у яєчну і лопаткою чи вінчиком круговими рухами знизу вверх вмішайте її у тісто. Для того, щоб максимально зберегти повітряність тіста, не використовуйте на цьому етапі міксер. Випікати корж ми будемо у формі розміром 36 на 28 см із бортиками середньої висоти. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Я завжди прикріплюю пергамент до дна, де-не-де змастивши його невеликою кількістю вершкового масла. Рівномірно вилийте тісто в підготовлену форму, а далі лопаткою розрівняйте його по усій поверхні. Старайтесь зробити так, щоб його товщина усюди була більш-менш однаковою. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 180 градусів Цельсія приблизно 25 хвилин до готовності. Готовий корж під натиском пальця буде м'яко пружинити, а дерев'яна шпажка повинна виходити із центру коржа сухою. Повністю охолодіть корж, а потім розріжте його на 2 частини, кожна розміром 18 на 28 см. Як я вам і обіцяла, коржі вийдуть ідеальними, яскравими, соковитими і з приємним ароматом. Друзі, нагадую вам про свої 2 томи з чудовими галицькими пляцками. Це якісні книги великого подарункового формату. У кожній книзі по 50 детально з усіма нюансами приготування розписаних пляцків. До кожного рецепту є велике, красиве фото розрізу, щоб було видно, що має вийти. Якісний папір, поліграфія, тверда палітурка вас приємно здивують. Такі книги стануть чудовим подарунком як для вас, так і для ваших рідних та близьких. Для замовлення пишіть мені на Viber. Для світлого коржа у чашу викладіть 3 яйця середнього розміру. Досипте 35 грамів цукру і знову нехай трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера до світлої і дуже пишної маси. Це важливо, як і при приготуванні попереднього бісквіту. Всипте суміш із 60 грамів борошна і третини стандартної пачки розпушувача і вінчиком перемішайте до однорідності. Наприкінці вмішайте 30 мл олії. Цей корж ми будемо випікати у формі розміром 18 на 28 см, застеленій якісним пергаментом. Вилийте тісто у підготовлену форму і розрівняйте по усій площі. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки за температури 165 градусів Цельсія приблизно 20 хвилин до готовності. Цей корж під натиском пальця буде пружинити активніше. Традиційно перевірте готовність коржа дерев'яною шпажкою. Краще обидва бісквіти
Приготувати за день до складання пляцка, загорнути у плівку і витримати у прохолодному місці, щоб вони добре стабілізувались і не кришились. Адже нам потрібно буде вирізати у білому коржі отвори. Я це зроблю ось такою чарочкою. Її діаметр приблизно 3,5 см. Рядочками виріжте бісквітні кружечки по усьому коржі. У мене вийшло 15 отворів. Кружечки нікуди не дівайте, вони нам ще будуть потрібні у роботі. 30 грамів швидкорозчинного желатину перемішайте зі 150 мл води, залишіть на 15 хвилин, а потім розтопіть. Крім того, одну пачку порошку полуничного желе, розраховану на 500 мл рідини, розчиніть у 300 мл кип'ятку і дайте йому охолонути. На підложку у кулінарну рамку викладіть один шпинатний корж нижньою стороною вверх. Це важливо для того, щоб потім вершковий прошарок не відшаровувався від коржа при нарізанні. І тільки після цього починайте готувати сирно-вершкову масу, оскільки після приготування вона буде дуже швидко схоплюватись. Для неї нам потрібно взяти 600 грамів смачного кисломолочного сиру. Досипте до нього 150 грамів цукру і влийте підготовлений розчинений желатин. Занурювальним блендером подрібніть усе до однорідної кремової маси. У чашу налийте 400 мл вершків для збивання. У мене вершки жирністю 36%. І далі нехай трішки попрацює техніка. Збивайте на низьких обертах міксера кілька хвилин, до моменту, коли на поверхні лише почне утворюватися рельєф. Нам тут не потрібно збивати вершки до повної стійкості. Порціями перекладіть вершки у сирну масу і перемішайте до однорідності. Ця маса почне швидко схоплюватись. Відділіть відразу 130 грамів маси для оформлення верху пляцка, а решту розділіть на 2 рівні частини. Викладіть одну частину на підготовлений корж і гарненько розрівняйте її по усій площі. Зверху викладіть світлий корж з отворами і долонею злегка притисніть його до маси. У кожен отвір викладіть полуницю гострою частиною вниз і втисніть її у сирну масу. Зверху на полуницю в отвір залийте полуничне желе, яке уже починає схоплюватись. Накрийте отвори вирізаними бісквітними кружечками і трохи втисніть їх всередину. Желе, яке залишилось, рівномірно залийте між кружечками. У нас вийде ось така конструкція. Помістіть форму на 15-20 хвилин в холодильник, щоб желе застигло. Зверху викладіть другу половину сирної маси. Якщо вона уже сильно загусне, то розігрійте її у мікрохвильовій печі 10-15 секунд і перемішайте до однорідності. Розрівняйте масу по усій площі. Зверху викладіть другий шпинатний корж нижньою стороною до сирної маси. Це важливо. Теж долонею злегка притисніть його до маси. Зверху змастіть корж відкладеною сирною масою. Я ще посипала зверху крихтами від шпинатних коржів. Не забудьте накрити форму харчовою плівкою і помістити в холодильник на 6-8 годин для стабілізації. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями і уміннями. А ось і наш красень. Вага нашого богатиря 2 кг і 800 грамів, висота 8 см. Ну що, глянемо, чи добре наш красень нарізається і чи красивий на зрізі. Що тут сказати? Це справжнісінька краса і смакота. 2 різні бісквіти ідеально поєднуються як із сирною вершковою масою, так і з полуницею та полуничним желе. При нарізанні цього пляцка краще попадати на отвори із полуницею, тоді розріз пляцка буде дуже ефектним. Пляцок ідеально нарізається на велику кількість порційних шматочків для подачі. Шматочки чудово тримають форму, не кришаться і не розвалюються. Розріз пляцка дуже ефектний і відразу приверне увагу на кльоші серед інших пляцків. А крім того, це дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.